Змагання у Коломиї, як завжди, проходили на тенісних кортах біля парку Трильовського. Чи не найголовнішими суперниками наших тенісистів стали львів'яни. Однак доволі потужно виглядали і спортсмени із Закарпаття, розповідає тренер Роман Савуляк. Хочу відзначити коломийську спортивну еліту, яка не втрачає своїх, скажімо так, передових позицій. І на даний час так само є в лідерах і чемпіони, і призери. А хто з коломиян є зараз серед учасників і призерів? З коломиян чемпіоном на даний час став Ілля Сарафін, друге місце у Святослава Королюка коломияни. Так само Святослав Королюк друге місце зайняв в парному розряді. Дівчатка Данилишина, Яна і Злата Івасюк, це вікова група до 10 років, так само вибороли чемпіонське і фінал друге місце цілком коломийський. Коломияни доволі вдало виступили на домашньому турнірі. Ілля Серафін навіть здобув дві нагороди в особистому та парному розрядах. Тепер наші спортсмени готуються до нових турнірів не лише в Україні, але й за кордоном.